Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Revision time – час повторення. Сьогодні ми з вами повторимо все, що вчили в попередній темі. Let's start. Давайте почнемо. Open your book, please, page 40. Відкрити свої підручники, сторіночка 40. Look – поглянь. Listen – послухай. And say, і скажи. This is my mom. Number one. Number two. This is my dad. Це мій тато. This is my granny. Це моя бабуся. This is my granddad. Це мій дідусь. Or maybe, чи, або, you can use. Ти можеш використати full version, повну версію цього слова. This is my mother. This is my father. This is my granny. This is my granddad. Very good. And last. This is my sister. This is my brother. Very good. Next. Let's repeat all phonics. Давай повторимо всі звуки. What you know? Що ти знаєш? Ready? Готовий? К, к, ка. Е, apple. Т, т, ті. Very good. Next. Б, б, bear. І, і, insect. G, g, gorilla. M, m, man. O, o, orange. P, p, pig. D, d, dog. E, apple. Y, y, yogurt. P, p, pig. E, elephant. N, n, nose. O, o, orange. В, в, wolf. Л, л, lion. Дж, дж, jellyfish. Е, apple. М, м, man. Деякі звуки повторюються, бо ми ж з вами утворювали слова з цих звуків. К, к, kangaroo. І, і, insect. Т, т, ті. Х, х, horse. О, о. Orange. Ті. Так, тепер дивіться, що ми з вами зробимо. Зараз ми прочитаємо слова, які в нас утворювалися із цих звуків. Cat. Кіт. Big. Великий. Моп. Швабра. Дей. День. Пен – ручка. Овал – сова. Джем – джем або варення. Кіт – набір, medicine kit – медичний набір. Хот – гарячий. І тепер завдання наступне. Дивіться, вам потрібно відкрити повідомлення до мене у Вайбері. І надрукувати великими літерами звуки, які ми вчили. Що вам стане у пригоді? Можете користуватися робочим зошитом. У нашому з вами робочому зошиті прописані всі звуки, які ми вчили. Можете відкрити зошит і надрукувати ці звуки. Або ж можете скористатися попередніми слайдами в презентації і по них набрати відповідні звуки. І відправити мені в особистому повідомленні ваші звуки. Таке у вас вийде дуже гарненьке повідомлення. Так, і наостанок, це в нас останнє завдання, повторюємо пісеньку, яку ми вчили. We wish you a Merry Christmas. Одну хвилиночку. Так, хвилинку. Let's listen. Слухаємо.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.